Гоголь Фест – щорічний фестиваль сучасного мистецтва, який складається з 5 напрямків – кіно, музика, театр, література та візуальне мистецтво. Минулого року на фестивалі відкривалася тема «Моє місто». Цьогоріч цю тему продовжили, але по-іншому. Організатори акцентують увагу на гострих питаннях, власне, як люди живуть в умовах карантину та як вони змінилися за цей час. Ті досвіди письменників, режисерів, драматургів, різних видів мистецтв, бо карантин змінив і наш побут, і наше якесь приватне життя, і наш спосіб мислення. Ми показуємо фільми українських режисерів, які вони знімали на карантині. Ми говоримо про театральний досвід через зум-вистави. Ми говоримо про досвід різних письменників і що вони для себе винесли, які кейси. На фестивалі велика кількість цікавих локацій, що зближують людей. Одна з них – Дикоген. На цій локації будь-яка людина може намалювати чи записати все, що вона захоче, та залишити тут частичку себе. Фішка в тому, що починають це все робити майстри і ті, хто вже малює, наприклад, або танцює, або ще щось робить, але дає можливість іншим людям попрацювати і щось придумати від себе. Дати людям місце, де можна простим людям, які не приймають участь у створенні Гогольфесту, які просто приходять, виявити будь-яку творчість, не знаю, покричати, помалювати, намалювати що завгодно на стінах, потанцювати під музику, я не знаю, з фарбою в руках, що завгодно, просто прийти, випустити пару і створити щось спільне разом, щоб з цього не вийшло. У кожної людини є історія, яку вона ховає в собі, та ніхто не знає про неї. На перформансі учасники розповідали свої тяжкі історії, чи то з дитинства, чи з дорослого життя. Та ніби звільнялися від цього тягаря. У кожному з нас є заброшена часть, яку ми носимо з собою. І от ці ями, да, вони от як спуск в как могилы, да, в которой мы хороним себя. Вот. И мы доставали эти предметы из этих ям, рыбачили в омуте своих душ, да, и то, что мы мусолим. Каждый искал свою историю, мы не режиссировали этот момент. Цікавий перформанс створила дніпрянка, аби зблизити людей та отримати те, чого не вистачає – звичайного спілкування та тактильного контакту. Прошу людей, знайомих і незнайомих, розказати мені яку-небудь личну свою історію. Потім я придумую картинку, яка мені асоціюється з цією історією, і вибираю місце, на яке цей чоловік нанесе мені зображення. Тобто це такий тактильний контакт і лична… Все, чого нам не вистачає во время карантина. В умовах карантину відвідувачі не побоялися прийти на творчі заходи, адже усі правила безпеки були дотримані, а сам фестиваль проводився майже просто неба. Много пространства, но открыто. Мы чувствуем себя в безопасности, да, вот носим маски. Вот, и если кто-то кашлянет, это сразу сдувается скоростью 20 метров в секунду. Мне нравится то, что они выбрали открытую локацию, мы, грубо говоря, на улице находимся. Если мы будем сидеть все дома, переживать, что мы все заразимся, то где нам брать, да, веселые эмоции, радость, эйфорию какую-то души? У нас є гостра потреба вийти в офлайн, у нас є гостра потреба цього особистого спілкування, обміну енергії, думками. Это прекрасно, что они все-таки решились на это в условиях карантина, потому что мы здесь уже все на стенку лезем без искусства. Без мероприятий хороших і качественних. Анна Радківська, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.